Скульптура, живопис, витинанки, графіка представлені в експозиції у виставковій залі образотворчого мистецтва Хмельницької художньої школи. Це виставка робіт членів обласної спілки художників України. Мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко розповідає, роботи присвячені Тарасу Шевченку. Троє представили по три витинанки, і вони всі так чи інакше пов'язані з Шевченком. Це ілюстрації до Шевченка. У Ані Єрменчук всі три витинанки. Потім у Лени це всі, так би мовити, також три. Один кобзарь, а другий пов'язаний з українською тематикою. У Ані дві витинанки, які присвячені власне Шевченку. Осяяну місяцем Кам'янець-Подільську фортецю представив член обласної спілки художників Олег Бобровський. Фотографій в нас багато фортеці, ми її бачимо завжди днем. А я вирішив показати її вночі. Через це вона вийшла нічна фортеця. Полотно «Крик Всесвіту» на виставці представив художник Ігор Севець. Каже, почав писати його перед повномасштабним вторгненням. Актуальний «Крик Всесвіту» на ті зараз события, які проходять в Україні, будемо так, війна і все остальне. Що як це десь Всесвіт відгукується на це таким криком істеричним. Центральна робота наша Ігоря «Крик Всесвіту» Ігоря Севця, я вважаю, що вона якраз про наше теперішнє буття. Тобто ми кричимо до всього світу. Згадайте, що Україна, вона боронить не тільки свій спокій. Представлена різними авторами Хмельницького та області, експозиція має роботи, які за технікою виконання оригінальні, каже мистецтвознавець Валентин Ільїнський. Роботи досить живі, роботи, які розкривають життя повноцінне, надзвичайно різнобарвні. От в техніці виконання, звичайно, досить оригінальні. У багатьох художників, які абсолютно працювали, скажімо, навіть в одній манері, і ми знаємо їх як досить таких талановитих художників-реалістів. Оригінально представлена в таких архітектурних мотивах Нелі Павлова. За словами Валентина Ільїнського, є історичні інтерпретації. Особливо десь так з Київської Русі. От є такі роботи, які представляють навіть культуру Трипілля, я там бачив. А в цілому, взагалі, представлено життя. Переглянути творчий доробок митців обласної спілки художників можна протягом місяця у Хмельницькій художній школі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.